Ідея про будівництво нового музейного комплексу в нашому місті зародилась у 2015 році. Саме тоді міська рада почала шукати відповідне місце. Ось тут на Свободи раніше був музей, та приміщення потребувало значного перепланування. Будівельники уже завершили частину внутрішніх робіт та прокладання комунікацій. Реставрація йде дуже повільно, тому що роботи дуже важкі, вибиваються шахти нові для вентиляції, вибиваються нові ходи, вікна в іншому місці, двері і так далі, щоб зробити по техніці безпеки, по пожежній безпеці, і щоб воно справді було модерне. Зовні музейний комплекс матиме оздоблення у вигляді вишиванки, а всередині концепцією передбачено облаштувати кілька поверхів під різні епохи. Експонатами уже готові поділитися небайдужі містяни. Ми різні поверхи будемо пристосовувати до певної доби, до певної епохи і найдавніших часів до сьогодення. Але ці композиції, виставкові зали будуть змінюватися, але основний такий зал буде – це етно. На 3000 квадратних метрів, окрім етноекспонатів, будуть представлені раритети нацменшин. Адже Хмельницький – мультикультурне місто. На 1 січня 2020 року підрядник уже освоїв 9 мільйонів гривень на часі облаштування території споруди. Територію будемо робити цього року благоустрій, вже зробили ПКД, зараз проходимо експертизу, благоустрій приблизно коштує 2 мільйона, там будуть дуже красиві зони, елемент буде вкраплення скульптур Миколи Мазура, які вже пройшли реставрацію. Фінансується проєкт з міського бюджету, його вартість 27 мільйонів гривень. Будівництво музею мають завершити у 2021 році. Тетяна Москальчук, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.